Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Prime Time». У студії працює Наталя Волинська. Як завжди, ми обговорюємо тут актуальні теми дня. І сьогодні, 1 червня, відзначають Всесвітній день захисту дітей. Вперше його святкування відбулося у 1950 році. Україна приєдналася офіційно з 1998, тож сьогодні вже в 22 ми святкуємо цю таку визначну дату. Не лишився осторонь і Кривий Ріг. Сьогодні малюків, юних містян вітали і батьки, і громадські організації, і поліцейські, і чиновники, і, звісно ж, також наш телеканал. Тож саме про День захисту дітей будемо говорити сьогодні. Але традиційно на початку статистика з приводу коронавірусу, тому що, незважаючи на те, що діти не в групі ризику, але тим не менш факти захворювання дітей на коронавірус також, на жаль, реєструються. Тож, увага на екран, статистика Міністерства охорони здоров'я. Загальна кількість хворих на коронавірус з початку епідемії в Україні зросла до більш ніж 24 тисяч випадків. За минулу добу госпіталізували ще майже 100 осіб. Ще більше 150 українців цілковито подолали COVID-19. За попередні 24 години померли 10 пацієнтів. Найбільше лабораторно підтверджених випадків за останню добу зафіксували у столиці, у Рівненській та Львівській областях. Що стосується Дніпропетровської області, то в нашому регіоні наразі на коронавірусну інфекцію хворіють 942 особи. І повертаючись до теми сьогоднішнього ефіру, будемо говорити про День захисту дітей, про ситуацію з підтримкою багатодітних родин у Кривому Розі, про ті служби, які опікуються дітьми-сиротами і з якими проблемами найчастіше приходять до міських чиновників. Сьогодні у нас у гостях, я рада вітати, начальника міської служби у справах дітей Лариса Хорожева. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ларисо, скажіть, 1 червня для вашої служби – це такий, я думаю, напружений і насичений день. Як готувалися і як в умовах карантину, які корективи внесла ця ситуація, що проводила ваша саме служба? Ще раз хочу звернутися до всіх мешканців нашого міста і привітати так сьогодні, перший день літа, і весь світ відзначає Міжнародний день захисту дітей. І тому мені хотілося б побажати всім дітям щасливого дитинства, а батькам успішного батьківства. А нам, всім посадовим особам, приймати вивірені і щирі рішення на користь наших дітей, на користь дітей нашого міста. І дійсно, не зовсім традиційно у цьому році проходить в нашому місті Міжнародний день захисту дітей. Але жодна дитина нашого міста не залишилася поза увагою. В наших центрах соціально-психологічної реабілітації на сьогодні перебуває 105 дітей. І всіх дітей привітали, і ті друзі, які у них були, але це були онлайн або передача через керівництво даних закладів, подарунків, привітання через інтернет-мережу. Діти були всі дуже задоволені, для них було це теж по-новому відзначалося. У всіх службах у справах дітей були також організовані виходи за місце мешкання дітей з СЖО, які в складних життєвих обставинах, дітей пільгової категорії, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, а також всі відділи управління нашого виконкому, вони кожного року ми розробляємо заходи. І незважаючи на те, що зараз в таких складних умовах і управління підприємницької діяльності було організовано в рамках проєкту «Найкращі дітям», це знижки в тих магазинах підприємці, які приймають участь у даному проєкті, це і наші бібліотеки, управління культури, вони дуже багато приготували теж, на жаль, на сьогодні через соціальні мережі, але це і виставки, і конкурси малюнків, і вистави, це концерти для дітей. І діти мали можливість, на сьогодні діти всі мають таку можливість і мають нагоду через соціальні мережі подивитися все те, що підготували на сьогоднішній день всі управління і відділи. Департамент сім'ї і молоді провів акцію для дітей-інвалідів. Відділ освіти
Департамент освіти теж організував поздоровлення для дітей школи-інтернату 9, де є відділення наших дітей, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які цілодобово перебувають у даному закладі. Тому жодна дитина в нашого міста не залишилася поза увагою. І я дуже вдячна всім відділам і управлінням, і службам у справах дітей, і Центру соціальних служб сім'ї і молоді, які всі долучилися до того, щоб поздоровити і привітати дітей. І мер нашого міста теж привітав дітей з сьогоднішнім святом. А саме головне, що ми не тільки 1 червня, для нас це 1 червня – це ще раз нагадування про те, що ми, дорослі, повинні турбуватися про наших дітей. А наше місто турбується про дітей на протязі всього року. Ну, дійсно, про здається, це... що є у нас там День Святого Миколая, так, і 1 червня. Це два дні на рік, коли про дітей говорять усюди, всі, у кожному місті, міська влада. А ваша служба, я так розумію, займається перш за все такими буденними питаннями і проблемами і побутовими цих дітей. Чим саме ось? Головне наше завдання – це перш за все надати допомогу тій дитині і виявити своєчасно. Виявити своєчасно ту дитину, яка потребує нашої допомоги. Яким чином це відбувається? Соціального саме захисту. Це основна задача служби у справах дітей. І разом ми з усіма структурними підрозділами займаємося цими питаннями. І ми дуже вдячні мешканцям міста. І у нас змінився телефон гарячої лінії 493-09-19. За цим телефоном і сьогодні було два дзвінки. На цей телефон приймали ці дзвінки. І я дуже вдячна людям, які нам повідомили про те, що в Покровському районі потребує нашої допомоги дворічна дитина, а в Металургійному районі потребують нашої допомоги діти з однієї сім'ї 5 і 6 років. Це небайдужі мешканці нашого міста зателефонували, і ми вже сьогодні відпрацювали. Дитина Покровського району з мамою була направлена у лікарню, бо там потребує дитина проблеми з вушком. А діти Металургійного району теж направлені у лікарню. І після того, як буде встановлено, що їх можна, стан здоров'я їх перебування може бути за станом здоров'я в наших центрах реабілітації, діти будуть переведені тут в дані заклади. Тому що мати на сьогоднішній день не виконує свої обов'язки так, як потрібно. І діти не живуть, на жаль, в тих умовах, в яких вони заслуговують і в яких вони повинні жити. А як правило, це от сусіди, якісь сусіди, знайомі, родичі, це всі, будь-хто. А особливо в тих умовах, в яких ми сьогодні працюємо, коли діти охоплені дитячим садком, навчальним закладом, лікувальним закладом, то ми цю інформацію отримуємо від цих структур. В тому числі, тому так? Числі, якщо бачиш, що там дитина занедбана чи щось. Так, але на сьогодні, коли діти не охоплені навчанням і дитячими садками, ну, дитячі садки вже приступили до праці, тому оці всі дзвінки і всю інформацію ми отримуємо саме від мешканців міста, за що ми дуже вдячні, бо своєчасне надання соціальної допомоги сім'ї і перш за все дитині надає можливість зберегти біологічну сім'ю і не довести до того, щоб позбавляти батьківських прав даних батьків. Тобто все ж таки, коли ось так звертаються люди, сусіди, наприклад, сім'ї, де дитина в неналежних умовах, це для них, для сім'ї, маю на увазі, це стимул переглянути свій спосіб життя? Вони лякаються, що можуть відібрати дитину? Які, як правило, реакції? Реакція буває різна. Реакція є, коли ми ставимо тоді, ми – це служба у справах дітей, центр соціальних служб, департамент, лікувальний заклад, ми ставимо перед цією сім'єю цілу низку завдань, що вони повинні зробити для того, щоб дитину повернути в сім'ю. Якщо вони з цим не справляються, ми допомагаємо і влаштувати на роботу, якщо є така проблема, немає там документів, немає засобів до існування, ми намагаємося допомогти. Якщо у батьків є таке бажання, то дійсно вони йдуть на виправлення, і таких дітей ми повертаємо в сім'ю. Ну, на жаль,
На сьогоднішній день статистика говорить про те, що ми вже у цьому році позбавили суди позбавили служби, подавали позови до суду, і судами було позбавлено 23 батька по відношенню до 36 дітей. Тому ці всі дітки, вони набули статусу дітей, позбавлених батьківського піклування. Про їх долю поговоримо далі, а зараз у нас є ще відео начальника відділу у справах осіб з інвалідністю. Пряма мова далі, будь ласка. Питання соціальної підтримки дітей з інвалідністю є пріоритетним в роботі органів місцевого самоврядування. В цьому році програма соціальної підтримки дітей, вона дуже розширена. Виходить, збільшилась допомога з 5 тисяч до 10 тисяч діткам з інвалідністю. Діти з інвалідністю, які потребують підгузків, теж їм надається матеріальна допомога в розмірі понад 11 тисяч гривень. Діти онкохворі, які вони отримують районного бюджету теж матеріальну допомогу, яка в цьому році складає 2 тисячі гривень. В минулому році вона була 1000 гривень. Потім діти, які хворіють на фенілкетонурію, вони також отримують матеріальну допомогу. Також вони можуть пройти реабілітацію в нашому центрі соціальної реабілітації у місті. Зараз карантин, то вони зараз не проходять, але як завершиться карантин, ласкаво просимо на реабілітацію. Тож я нагадую, що ми продовжуємо спілкуватися з гостем нашої студії, начальником міської служби у справах дітей Ларисою Хорожевою. Тема нашої розмови – це те, як облаштована взагалі робота міської служби у справах дітей, чим саме вони допомагають. І ось ми говорили про дітей, позбавлених батьківського піклування. Це не те саме, що діти-сироти, так? Тобто у цих дітей батьки живі все ж таки, але вони не мають права опікуватися власними дітьми, так? І таких дітей статистику ви можете якось навести, скільки от у нас, якої категорії дітей у місті нараховується? Значить, на сьогоднішній день у нас 1776 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Дітей-сиріт 789. Всі останні – це діти, позбавлені батьківського піклування. Діти-сироти надається статус тоді, коли батько і мати мають свідоцтво про смерть. У цих дітей батьків немає. А діти, позбавлені батьківського піклування – це коли судами вирішено, суд приймає рішення і їх позбавляють батьківських прав. А їх доля от подальша, вона подібна? Дітей-сиріт і позбавлені? Так, вони мають однакові пільги, ці діти. І діти, ці всі діти, які і сироти, і діти, позбавлені батьківського піклування, вони підлягають обов'язковому. Наше завдання перед службами стоїть – знайти для них сім'ю і влаштувати їх до сімейних форм виховання. На жаль, не у всіх дітей, які набувають цих статусів, є родичі, які б бажали взяти на виховання. І тому нам приходиться шукати інші сім'ї для того, щоб дітей влаштувати і щоб вони зростали саме у сім'ях. А на період, коли вони поки що не усиновлені, де вони знаходяться? Ці діти знаходяться у наших двох центрах соціально-психологічної реабілітації. У нас два таких центри – в Саксаганському районі на Озерні і в Покровському районі на вулиці Ватутіна. Це можна сказати іншими словами, це як дитбудинки чи ні? Ні. Це заклади тимчасового утримання. Поки вони там знаходяться, для нас саме головне – визначитись з подальшою долю цих дітей. Після того, як уже статус їм надано, ми вже розпочинаємо їм пошук сім'ї. Зараз у нас у двох центрах 105 дітей знаходиться. І ці всі діти, але не всі ще діти зі статусом. Є такі діти, де ми ще працюємо над тим, щоб повернути в сім'ю. І діти цього бажають, і є так, і дуже у нас гарна була приємна така подія, коли по центральному міському районі були вилучені діти і влаштовані до центру реабілітації. Батько, матері немає, а батько не міг створити таких умов для дітей, там була антисанітарія і не було чого їсти, але поки діти знаходилися в центрі, батько дійсно прийшов висновку, що він без дітей не може жити. І ми допомогли, всі йому допомогли структурні підрозділи. І нам було дуже приємно,
коли він приїхав і забрав дітей з центру реабілітації, це якраз саме от в цей період, коли зараз карантин, і здавалося, що дуже багато проблем, але він і меблі придбав, і навів дуже гарні умови, діти приїхали, були задоволені, і зараз ми продовжуємо супроводжувати, перевіряємо, допомагаємо йому, і бажаємо, щоб діти і далі продовжували жити у цій сім'ї. Це такий дійсно гарний приклад. А яка ситуація, коли все ж таки батьки не отямлюються, або діти-сироти? Яка ситуація з усиновленням? Наскільки активно дітей усиновлюють? І тим більше, що ті діти, про яких ви говорите, як правило, це вже більш старші діти. Так? Це не немовлята, не малюки, і їх складніше влаштувати в родину. Ті діти, ну, у нас всі діти підлягають усиновленню зі статусом. На кожну дитину складається анкета, направляється анкета на усиновлення, вона направляється в область, область через рік направляє її в Київ. І ми продовжуємо пошук для таких дітей сім'ї. Самим пріоритетним на сьогоднішній день сімейним формою влаштування є усиновлення. Уже у цьому році усиновили 9 дітей і всі українське пройшло наше. Не обов'язково, що Кривий Ріг, так? Це може да, бути да. Але всі діти усиновлені громадянами України. У минулому році 44 дитини було усиновлено громадянами України і 9 іноземними громадянами. Але іноземці тільки надається можливість, це діти дуже хворі і які вже декілька років стоять на усиновлення, і ніхто не виявив бажання з наших українських сімей взяти цих дітей в сім'ю. На сьогоднішній день у нас кандидатів в усиновлювачі 22 людини. Це по місту. Ці люди бажають усиновити, як правило, дітей до 3 років. Що стосується дітей старшого віку, то є у нас ще опіка, піклування, прийомні сім'ї і будинки сімейного типу. На сьогодні у нас у місті 47 прийомних сімей і 12 будинків сімейного типу, в яких, ну, в будинку сімейного типу може бути 10 дітей. А прийомна сім'я – це може бути і одна дитина, до 4 дітей – це прийомна сім'я, 5 і більше, і враховуючи своїх дітей, ну, не більше 10. Угу. Тому ми теж дуже вдячні, сьогодні хотілося б теж і привітати і прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, і опікунів, які дійсно виважено підійшли до цих питань і взяли на виховання, крім своїх дітей, взяли дітей із наших закладів. І сьогодні ми вже розпочинаємо центр соціальних служб, з завтрашнього дня розпочинає курси, і знову на курси у нас підуть ті люди, які виявили бажання взяти на виховання дітей в своїй сім'ї, бо обов'язковим є, крім тих документів, які передбачені чинним законодавством, ще й передбачено проходження курсів спеціальних для неродинного влаштування. Це з психологом, так? Якісь там працюють заняття. Психологи, там наші фахівці з департаменту освіти, ми туди залучають і лікувальні заклади, служби у справах дітей, для того, щоб довести до цих людей, з якими проблемами, труднощами. А саме головне, мені теж хотілося б, це тільки в нашому місті є підтримка, на це направлені цільові програми. І програмою, яка є в службі у справах дітей, вона затверджена рішенням сесії. Люди, які беруть і перше створюють прийомну сім'ю, отримували одноразову допомогу від нашого міста 1000 гривень, вона збільшилась тепер 5000 гривень отримують, а будинки сімейного типу 10000 гривень отримують. Це як за охочення, як подяка за те, що люди дійсно прийняли таку відповідальність. І перш за все, да, що вони беруть відповідальність за долю дітей і беруть їх в свою сім'ю. Скажіть, а взагалі процедура усиновлення, наскільки вона бюрократична і наскільки складно, ну, окрім, звичайно, необхідних якихось там заяви і так далі, от курси проходження, а в принципі, от наскільки просто усиновити дитину, якщо є таке чисте бажання? Якщо б є бажання, то не дуже. Скільки часу це може зайняти? Що стосується часу, документи зібрати не дуже термін
тривалий, так? Не дуже тривалий термін. Це все оговорено, і люди швидко збирають ці документи. Саме головне зараз, що внесені зміни до законодавства, і рішення про усиновлення приймають суди. І отут у нас іде дуже велике затягування. Дуже довго розглядаються саме, ну, суд розглядає, потім 30 днів треба чекати для того, щоб воно вступило в силу. І у нас є рішення, які прийняті ще, були прийняті судами у березні місяці, і вже термін 30 діб пройшло, але зараз у них така установка, і вони зараз не мають можливості видавати ці рішення. Ну, це через карантин, да, так? Це через, такі тимчасові, да, обмеження? Це через карантин. І ще у нас теж через суди йде дуже велике затягування з позбавленням батьківських прав. Дитину ми вже готові влаштовувати, давати їй статус, щоб вона йшла на усиновлення, а вона не може йти на усиновлення, бо ще батьків не позбавили батьківських прав. А тут вже можуть теж бути кандидати, щоб її, так, забрати. Так, так. І тут суди теж, ми співпрацюємо з ними, зверталися до них. А чому так затягується ця справа? Батьки сперечаються? Чи от, ні, на якому процесі, на якому етапі? Це на етапі судових розглядів. Така у них на сьогоднішній день офіційна процедура. І там треба пройти декілька термінів для того, щоб і запросити цих батьків, а батьки передати їм повідомлення, передають, а батьки не приходять, іде заочне. І там от тяганина із-за оцих всіх питань, які виникають. Це більше року може зайняти вся процедура усиновлення? Є такі випадки, що й більше року. Але у середньому яка? А в середньому, якщо з судами все гаразд, то півроку і можуть. Вже. А саме головне, щоб люди, які є кандидатами, вже в них є висновок, щоб вони встановили контакт з дитиною, підібрали дитину. А це теж дуже складний етап. І у нас дуже є такі випадки, коли вже люди пройшли всі процедури служби у справах дітей, надають направлення на ту дитину, яку вони забажали. Вони приходять, а контакт не встановлюється з дитиною. І тоді пропонують іншу дитину. Якщо немає по нашому місту, то служби у справах дітей дають направлення до міста Дніпра. І їх знайомлять тоді з базою дітей по місту, по нашій області. Тому таке питання, процедура так. Да, вона визначена чинним законодавством і повинні всі проходити. Ще в нас залишається час, обов'язково продовжимо цю тему. Зараз пропоную переглянути синхрон міністра охорони здоров'я Максима Степанова з приводу поточної ситуації в Україні. Будь ласка, відео. Сьогодні 1 червня, свято, день захисту дітей. Для мене, як для міністра охорони здоров'я, для звичайної людини, це привід публічно звернути увагу саме на захист здоров'я наших дітей. Справа в тому, що, мабуть, головне, чого ми бажаємо своїм дітям, це саме здоров'я. Багато років Національна лікарня «Охмедит» надавала допомогу тисячам маленьких українців. А на сьогоднішній день їх надання медичної допомоги стало ще актуальнішим, тому що через старт другого етапу медичної реформи багато дитячих лікарень опинилися в фінансовому становищі, яке не дає змогу надати таку кваліфіковану медичну допомогу. І тому кількість дітей сюди тільки збільшується. Наша мета нашої команди – зробити так, щоб наші діти, незалежно від того, де вони знаходяться, в якому куточку нашої країни, завжди могли розраховувати на саме якісну медичну допомогу. Щоб вони не хворіли, щоб вони в нас були здорові, щоб вони посміхалися. Це, мабуть, найкраще, що може бути для нас, для дорослих. Ще хотів би сказати, що на прохання Ахмедиту, на звернення Ахмедиту керівництва ми вчора передали
ПЛР-тести, які забезпечують трьохмісячний запас в цій лікарні. Також ІФА-тести, 2000 ІФА-тестів. Всі ці тест-системи можуть використовуватися за показами для тестування як дітей, так і батьків, які перебувають в дитячій лікарні «Охматдит». Ще раз зі святом і будьте здорові. Будьте здорові наші діти і будьте здорові їх батьки. Так, і ми продовжуємо спілкування в проєкті Prime Time. Сьогодні у нас у гостях начальник міської служби у справах дітей Лариса Хоружева. Спілкуємося про ситуацію з усиновленням у тому числі. Ну і, пані Ларисо, ви скільки вже років працюєте на своїй посаді? З 2001 року. 20 років вже, так? Да, ну, 19. А в 2005-го саме в службі міськвиконкому. Тобто, ну, такий вже солідний стаж. Які найскладніші випадки за цей час вам спадають на думку, вам пригадуються, от, пов'язані саме з темою дітей? Самі найскладніші випадки – це коли приходиться вирішувати питання, з ким проживати дитині. Коли батьки розлучаються, і дитина стає заручником їх сварок. І або батько забирає, не дає можливості мамі зустрічатися, або мама забирає. І тому оце саме таке неприємне, коли дійсно ми, чиновники, хочемо довести до батька і матері про те, що і батько, і мати повинні мають право, і мають одинакові права, і повинні виховувати дитину у любові, у злагоді. А коли між ними сварки, і ми ним і запрошуємо на комісії, працюють конфліктологи, психологи, і ось це йде затягування по декілька років, вони між собою сваряться, а страждають діти. Це самі неприємні і такі випадки, моменти. Коли і моменти, і частіше всього звертаються або батько, або мама звертається з цих питань до служби у справах дітей. А що запам'яталося ось з приємного? Знаєте, такого, від чого, можливо, і сльози були на очах, тому що я думаю, що щасливі історії також у вас вистачає. Вистачає щасливих історій, і зараз мені на думку прийшла саме та історія. Тільки в нашому місті ми вже 7 років проводимо фестиваль «З любов'ю в кожне серце» до дня усиновлення в вересні місяці. 7 фестивалів ми провели. І коли вийшов вихованець будинку сімейного типу «Братько», на жаль, її вже немає, цієї жінки, і вийшов хлопчик на сцену і сказав, сиділи всі чиновники, гості, він вийшов з букетом троянд і сказав, спасибі вам за те, що в мене є така гарна мама. Це дійсно людина з великої літери була, і виховувала вона дітей. Запам'ятовується те, коли приїжджаєш у ті сім'ї, де виховуються діти, і діти з любов'ю говорять про своїх батьків, і ми бачимо усмішки, ми бачимо щасливі обличчя дітей, ми бачимо їх успіхи в навчанні, в спорті, в мистецтві. Тоді душа радіє за те, що не помилилися і ми, працівники служби, і не помилилися батьки і діти, що підібрали такі саме для дітей. Запам'ятовується також те, я вже приводила один приклад, і таких прикладів у нас, на жаль, мало, але вони є, і ми про них, про кожний цей випадок ми пам'ятаємо і знаємо. Коли мама в селищі Ілліча теж мешканці зателефонували, говорили про те, що діти в складних умовах, що мама не виконує свої обов'язки. Ми виїхали, дійсно переконалися, вона пішла з нами на діалог. І як було приємно, коли ми приїхали і побачили, які умови вона створила. Зміни, на роботу вона влаштувалася, зробила все для того, щоб дітям, і з якою любов'ю діти йшли до своєї мами, і ми бачимо, бо тільки дитина у сім'ї своїми рідними батьками може бути щасливою. І оце наше. І, власне, я думаю, що це один з мотивів влаштовувати ось це свято 1 червня, яке ми сьогодні всі відзначаємо, щоб діти були у своїх кровних батьків, не шукали прийомних сімей, і щоб щонайменше таких випадків було. Пані Ларисо, я вам дуже дякую.
Сьогодні в гостях у проєкту Prime Time спілкувалася з начальником міської служби у справах дітей Ларисою Хорожовою. Далі пропоную подивитися, як вітали дітей представники Криворізької ювенальної служби Криворізької ювенальної превенції. Будь ласка. Карантин карантином, а свято за розкладом. Ось так вітає ювенальна превенція з Днем захисту дітей вихованців садочку номер 3. З піснями, кульками, а ще з посібником із дотримання правил безпеки. Дітлахи впевнено та з посмішкою перетинають поріг садка. Але таким сюрпризом здивовані навіть дорослі. Прийшли сьогодні в сад и не ожидали, что будет такое классное мероприятие. Нас, правда, родители предупредили, которых встретили, что на ребенок уже шел и ждал, что здесь будет полиция с шариками. Очень приятно. Ребенок обрадовался. Классно. Цей дошкільний навчальний заклад орієнтований на дітей з ранніми проявами туберкульозної інфекції. У садку 4 групи, а це майже сотня його маленьких відвідувачів. Проте в умовах карантину кількість дітей значно менша. Всього по 10 осіб в кожній групі. Вітаю зі святом малечу і завідувачка закладу. Не дивлячись на те, що ми працюємо в умовах адаптивного карантину, все ж таки ми будемо святкувати, але будемо притримуватися всіх норм, рекомендацій, регламентів. Дуже приємною несподіванкою стало те, що до нас завітали в гості представники ювенальної превенції і разом з нами зустрічають наших дітей і вітають сьогоднішнім святом. Щороку ювенальна превенція Кривого Рогу вітає дітей міста з їхнім святом. Якщо минулоріч воно проходило на міських пляжах, то цього року епідемія коронавірусу внесла свої корективи. Взагалі, ми кожен рік вітаємо дітей, саме 1 червня, в День захисту дітей. Але цей рік з ідеєю, щоб визначитись, нам було найскладніше, оскільки ми повинні були враховувати умови карантинного режиму на території нашої країни, донести їм позитивні емоції. Але, звісно, не могли забути про День захисту дітей і працівники нашого телеканалу. Приєднується до так званого кулькового флешмобу і вся наша команда. Перший міський вітає маленьких криворіжців з першим днем літа і Днем захисту дітей. Валерія Заярна, Микита Бондаренко, Віктор Зубченко, Перший міський. Проект Prime Time на Першому міському триває, і я рада представити нашу наступну гостю. Це голова громадської організації «Берегиня душі» Яна Шемрук. Доброго вечора, пані Яно. У вас 1 червня, це, я думаю, з одного боку свято, а з іншого це день подвійної роботи, мабуть, у вашій організації. Розкажіть, як відзначали, чи відзначали взагалі, чи ви працювали? Ну, нашій організації «Берегиня душі» в цьому году исполнилось 5 років в маї місяці. Ми думали це все зробити грандіозно, з великими праздниками, мероприятиями, але із-за того, що пандемія, нам прийшлося це відложити. Ми не відмінили, ми це відложили на определений період. Кожен рік ми старалися дітям зробити какие-то праздники, мероприятия, чтобы запомнился. И вот мне не нравится постанова, что говорят День защиты детей. Mm-hmm. Должен быть день детства, вот именно, день детей, а не то, что мы детей от чего-то защищаем. Чтобы не было от чего защищать. Да, вот, что мы не защищаем, чтобы дети этот день вот помнили. Вот в том году у нас была хода 300 деток с шарами. От цветочных часов мы шли с детками до парка Богдана Хмельницкого. А потом в парке у них были квесты, рисунки на асфальте, праздничный концерт. А на следующий день мы возили деток в Днепр. Они были... Больше 100 деток у нас в контактном зоопарке, на детской железной дороге были. И самое главное, они катались по Днепру на катерах. Угу. Это самое, у них было столько впечатлений, что вечером они уже уставшие, но счастливые, с полными переполненными эмоциями возвращались домой. Ну так, на жаль, цього року корективи в нас певні є.
Але, тим не менш, свято є свято. Ну, ми постарались. Трішечки, кілька слів про вашу організацію. Вона не така красномовна, прекрасна назва «Берегиня душі». Якими саме проблемами ви опікуєтеся? В нашу організацію входять многодітні сім'ї, сім'ї з особливими дітками. І в цьому році у нас ще додавилась категорія «Одинокі мами». Ми стараємося, тому що вони брошені взагалі на произвол нашим государством. Скажімо, ну, суть же не в тих виплатах заключається, а в психологічній підтримці, во многих юридичних питаннях. Одинокі ці мами теж залишаються сам на сам. А які, от, до речі, саме ця категорія, які, у чому вони особливо потребують захисту і підтримки, і чого не дає держава, з ваших слів, у першу чергу? Бо ви стикаєтеся з їх проблемами? Ну, самое первое для одиноких мам, им очень тяжело в социуме. Вот когда рядом мужчина, который поддерживает тебя, и есть возможность, ну как, даже не возможность, а необходимость рано или поздно выходить на работу, и бюджет два человека, ну, обеспечивает семью, или один. Во-вторых, очень много одиноких мам нуждаются в юридической вот поддержке, я говорила. И, к сожалению, не получают они у нас. И те выплаты, которые получают одинокие мамы, ну, я не буду утверждать, по каких причинах эти женщины, это у каждого человека своя судьба, стали одинокой мамой, но дети должны иметь счастливое детство, понимаете, и на них не должно это отражаться. Это самое главное. Які у вас які плани на найближчий час? І у вас зараз триває прекрасна акція, про яку хотілося б детальніше розповісти, тому що можуть взяти в ній участь, поки що от вона не закінчилася. І для дітей це, ну, я так розумію, щось особливе. Розкажіть. Да, смотрите, сьогодні праздник ми не змогли відмітити своєю дружною сім'єю, яка насчитує у нас около 500 діток. Це з всіх районів міста. Але ми попиталися. Це первое, что мы сделали онлайн-конференцию с мамочками, с детьми и обсудили, как прожили этот год, какие у нас планы. А самое главное, хоть через экран увидели друг дружку. Это, знаете, не было пожатий, объятий, но хотя бы увидеть. Я вот многих увидела, кто вырос из деток, кто заговорил, кто родился. Ну, это настолько эмоции, их тяжело передавать словами. А конкурсы у нас постоянно, какие-то конкурсы, мероприятия, вылазки, они нас сближают. И вот сейчас вот у нас каждый год делала «Украинская перспектива», и в частности Павлов Константин Юрьевич для особых деток 1 числа праздники. Но с учетом пандемии не получилось сделать эти все мероприятия. Но мы вышли из этой ситуации, мы обратились с просьбой организовать онлайн-конкурс. Конкурс рисунка называется «Детские малюнки. Как они представляют, как они видят свое детство». Угу. Понимаете? Это. И самое главное, вот он стартовал с сегодняшнего числа, и в течение 10 дней есть электронная почта, на которую детки могут вместе с родителями, это особые детки и детки с многодетных семей, присылать свои работы. А победители у нас будут рисунки, помещены на бигборды в городе. Это, знаете, новый виток, я считаю. Просто... Да, вот какие-то мы привыкли дарить ценные подарки. Но думаю, внимание, что наш город большой увидит работу ребенка, эта гордость будет и для самого ребенка, тем более, особенно если дитина особенная вот идет, они будут стараться, я думаю, мамы будут помогать, вместе эти шедевры творить будут.
і увидіть, ну, це буде... дійсно особливий подарунок, да. Тобто ще 10 днів, це можуть бути не лише члени вашої організації, ні, правильно? Це, тобто, це відкритий конкурс. Це відкритий конкурс, любі желаючі можуть прийняти участь. І саме чесне буде голосування. Ну, роботи будуть вилажуватися на Фейсбуці, роботи будуть, ми постараємося якісь медіаресурси привлекати, щоб було чесне голосування, скажімо так. А куди саме направляти роботи для тих, хто зараз почув і хоче взяти участь? Я зараз не можу так швидко почту продиктувати, але ми дані... Чи в інтернеті можна знайти на сторінці вашої організації? Смотрите, создана нова страничка, яка буде за благотворительність в місті. І ми дали названня цієї странички, називається «Майстерня добра». Вот, это там все, є координати, да, так. Могут люди туда заходить и смотреть, и там вот все наши благотворительные проекты, и это вне политики идет, будет все четко видно. Пані Анно, ще кілька слів про те, тому що у нас, ну, дуже мало часу залишається, про те, у чому найбільше потребують багатодітні родини і родини з особливими дітьми. Це матеріальні ресурси, чи це якась іншого роду підтримка від тієї ж самої держави, від міської влади? От на вашу думку, у першу чергу, що саме вони потребують на сьогодні? Ну, саме перше, навіть з того, що я почему организовала организацию, в которую вошли и многодетные семьи, и семьи с особыми детками. Почему? Многодетные детки у нас учатся добру и милосердию, а детки особые получают то общение, которого им зачастую не хватает. И а нашему, скажем, президенту и нашим керующим всем вышестоящим органам нашей страны, я хочу одну только сказать. Проблемы с особыми детками и проблемы с многодетными семьями у нас глобальные. И, ну, я думаю, очень много времени надо, чтобы это все рассказать. Но для начала надо делать все, чтобы семьи, молодые семьи, хотели заводить детей, чтобы стремились и не думали 100 раз, чем сделать такой шаг. Угу. Потому что очень большие проблемы с жильем, очень большие проблемы воспитания деток, ну и финансы тоже. Но вообще я хочу всех поздравить с праздником. Это самое главное. День защиты детей. Пускай я не буду говорить, что это день защиты детей. Это день детства. День детей, да. Так. Их свято. День подключили. Девочек, мальчиков, которые должны не только в этот день быть счастливыми, а всю жизнь быть просто счастливыми. Ну и, власне, зараз пропоную подивитися сюжет про те, як вітала ваша громадська організація дітей сьогодні. Будь ласка. В честь праздника Дня защиты детей собираем такие вот сладкие детям подарочки. Тут печенье, конфеты, чупа-чупсы, сок разного вида конфетки. Так в громадській організації «Берегиня душі» готуються вітати дітлахів зі святом. Опікуються тут здебільшого багатодітними та неповними сім'ями і родинами, в яких виховуються діти з інвалідністю. Кожного року організація влаштовувала гучне та активне святкування Дня захисту дітей з квестами, акціями, танцями. Проте через карантин правила гри змінилися. А этот год пандемия, карантин заставили семьи сидеть дома. Мы деток поздравили сегодня в онлайн-режиме. У нас была видеоконференция со всеми районами города, с мамочками, с детьми. И приготовили им сладкие подарки. А теперь мы идем поздравлять детей. Це Олена, і вона багатодітна мама, виховує 3 дітей. Старший син Дмитро навчається в інституті, а Даша, середня донька, танцює. Найменша дівчинка ще ходить до дитсадочку. Пригадує, вступили до «Берегині душі» ще в далекому 2016-му. Відтоді, каже, жодне свято не проходить без привітань волонтерів організації.
Подарки – это всегда очень приятно. У нас сегодня была еще Zoom-конференция, нас поздравляла Яна Анатольевна. Это было очень тоже неожиданно, дітям нравится сниматься, они были очень довольны. Звісно, залишилися задоволеними від пакунків із солодощами і цього разу. Сьогодні хочу привітати нашу зразкову родину м'ячів і дітям вручити солодкі подарунки від громадської організації «Берегіння дочки». Дякую. Це для Сашуні, це для Сашуні і для Дмитра. Дякую. Я благодарю організацію «Берегіння душі» за те, що вони подарили нам такі сладкі, вкусні подарки. Всього сьогодні за адресами мешкання волонтери громадської організації «Берегиня душі» привітали 150 дітей. І на цьому зупинятися не збираються. Валерія Заярна, Микита Бондаренко, Віктор Зубченко, Перший міський. Ну і, власне, один з героїв цього сюжету в нас сьогодні у студії – Олександр М'яч, я вас вітаю, голова багатодітної родини. Як ми вже дізналися, у вас троє дітей. Да. Скажіть, для вас 1 червня – це свято? Ну, для мене кожен день. Чи це привід закупитися подарунками? Ні, кожен день – це праздник, коли діти вдома, поэтому... а 1 июня – це праздник, коли можна їх чим-то порадувати. Сладостями. Ну, а дійсно, от ви вітаєте дітей, тому що, я знаю, не всі сім'ї поздравляють з 1 червня дітей. Ну, там, на День Миколая ми сьогодні вже говорили, так, це традиційно, ну, день народження, звичайно, Новий рік. Але День захисту дітей – це якась більш, мені здається, така навіть соціальна така тема. І не всі батьки, ну, ставляться до цього, як до свята, коли треба дарувати подарунки. Ви даруєте? Мы пытаемся подарить больше тепло. Ну, так получилось, что именно сегодня, сегодня же понедельник, все-таки рабочий день, а я был в отпуске, и я был со своими детьми вместе, поэтому удалось немножко погулять, выйти на улицу, подарить им возможность пообщаться. Побыть разом, быть вместе, да, мы были вместе. Вот нас как раз и вместе застали и вручили нам подарки на улице во время прогулки. Ви знаєте, коли говорять про багатодітні родини, вперш за все кажуть, багатодітна мама, ось вона героїня. Але все ж таки є ще й інша сторона, повноцінна також, це батько. Скажіть, які три головні проблеми, з якими стикається багатодітний тато? От на вашу думку, як, власне, людини з таким статусом? Ну, моя задача все-таки обезпечити мою сім'ю, щоб мама... Так получилось, что она была в декрете, потом немножко поработала, а потом декрет, и очень длительное время была дома с детьми. Огромное ей спасибо, она молодец. А вот моя задача – это обеспечить их финансово, обеспечить им отдых, обеспечить ту же самую одежду, игрушки, развлечения. Тобто матеріальне забезпечення, да. Ну, це досить складно. Все-таки діти люблять общаться с отцом, потому что, ну, мама – это порядок, мама – это учеба, а папа, ну, это развлечение. Це свято, да, так? Да. Папа остается для праздника, да. Тобто складно знайти час для всіх, тому що, як правило, батьки працюють, так? Да, после работы, конечно, хочется, ну, чтобы всегда прийти домой и відпочити, да, лечь на диванчик и отдохнуть. А дети говорят, папа пришел домой, все, теперь давай играй с нами. Ну, и третий, який би ви виділили такий момент, з яким приходиться стикатися тим, у кого багато дітей? Ну, проблема, конечно, есть то, что мы хотим всем нашим детям дать возможность развиваться. Да? Вот, кружки, секции спортивные, ну, их много детей, я имею в виду. У меня там трое не так много, у кого 4-5, это вообще не очень представляю, как не успевают. Каждого ребенка надо отвезти на этот кружок, забрать с кружка. Как правило, это разные. И в разных местах. Я не говорю о том, что даже что за все это надо заплатить. В каждом месте по отдельности. А, до речі, скільки допомога від держави і міста, яку отримує багатодітна родина на сьогодні, от офіційно, що це за суми? Ну, як вам сказати? Суми допомоги від... Я не знаю, так, государство, наверное, мы ощущаем только в том, что вот мы имеем возможность меньше платить за электроэнергию. Угу. Тариф у нас, единый тариф. Как субсидия, как для родины. Да, субсидия, да. Время от времени голова нашего места Вилку дает нам возможность получить там 500 гривен, так называемые. Все из них знают, мы не отказываемся, потому что они четко уходят в коммуналку. Не зави. Да.
А так, помощь тобто матеріальну... только в садиках, ну, садики, може, там, немножко менше ми платимо за питання, є скидочки в школі, коли в школі учили, теж за питання є скидка. Все, на цьому, як би, допомога закінчується. Але тим не менш, я думаю, що мені чомусь так здається, що ви за те, щоб у сім'ях було якомога більше дітей. Що ви можете сказати людям, які на це, можливо, ще, ну, так, вагаються, побоюються чогось? Які плюси багатодітної родини? Ну, найбільший плюс з народженням кожного дитини – ти становишся моложе. То есть идешь, ты достиг какого-то возраста, уже родился ребенок маленький, ты все, ты должен ему соответствовать, ты опять молод, тебе надо двигаться, и ты растешь. Потом, ну это радость, каждый ребенок он разный. Один ребенок радует своими достижениями в спорте, другой ребенок радует своим мышлением, своими такими, другой радует рисунками, вот. Каждый ребенок, он разный. Твои дети, да, но они все разные абсолютно. И от каждого ты получаешь свою дольку тепла и, ну, смысл этой жизни, как говорится. А бояться, в принципе, ну, у меня тоже были опасения. Там, первый ребенок, да, ну, всегда говорят, семья, да, первый ребенок, завели первого ребенка через землю. Ну, давайте, может, второго, да, подумаем. А потом, оп, третий. Третий, это Бог дал третий. Да, да. И понимаете, тем, ну, когда 2, 3, я так думаю, 4, там уже не имеет значения, их 4 или 3, или 4, или 5. До речі, я просто також хотів запитати, що найскладніше з першим, потім якось да, легше ставлення, так? Вопрос, ну, прокормить, прокормим, одеть, можно одеть. Вот проблема, да, вот то, что я сказал, дать развиться детям сложно. Часу не вистачає. Часу, просто. Да. Вот если есть помощь бабушки, дедушки, там, тети, дяди, которые всегда могут, ну, помогают, это хорошо. А, до речі, громадська організація «Берегиня душі», ви співпрацюєте? Яна Анатоліна, да. То есть мы, мы в этой организации тоже туда зашли. Почему? Потому что это возможность общаться. Когда вместе собираемся, много мамочек, детки все, вроде их много, но не все по присмотрам, и не так страшно, так, что они тут бегаются, да, в коллективе, каждая мама смотрит не только за своим ребенком, но и за соседним. Вот. Ну, разные мероприятия, которые сами мы просто там, даже мы финансово не можем осилить, поездки. Когда поехать, надо в другой город, за каждого заплатить, за проезд, за посещение того же театра или цирка, или куда-то еще. Спасибо спонсорам, которые Яна Анатольевна находит, и они оказывают нам поддержку. Да. Угу. Ну и вас, власне, зараз є нагода звернутися до всіх батьків, як вже у батька зі стажем, у цей особливий для батьків день. Да. Ну, хотелось бы сказать, во-первых, всех поздравить, у кого есть дети, у кого нет детей, стремиться к этому. Детей надо заводить, они смысл нашей жизни. Чего можете побажати? Хотелось бы, ну, самое главное, мира, счастья, любви. Ну, чтобы у нас все было хорошо. Я дякую вам. Сьогодні в гостях у проєкту Prime Time ми спілкувалися також з головою багатодітної родини. У нас у гостях був Олександр М'яч. Я ще раз щиро вітаю усіх криворіжців, усіх дітей та батьків з цим прекрасним святом. Ну і нагадую, що сьогодні о 21-й на вас ще очікує підсумковий випуск «Нового дня». Не пропустіть. А на цьому у мене все. Почуємося і побачимося. Бачимо.